Буквально тої неділі сиділи ми з молоді, спілкувалися, до мене підійшов один браток, попросив у мене свій телефон. Підніміть, будь ласка, свої телефони, ну візьміть в руки, будь ласка. В кого стоїть паспорт, поставте паспорт, розблокируйте їх. В кого є... Дівчата, швидше, швидше, молодіж. Я знаю, що у вас є телефони, старше покоління не просить просити, бо у вас, скоріше всього, інстаграму немає. Ну, якщо у вас є інстаграм, давайте зайдемо на інстаграм. Прямо зараз. Поділіться своїми сусідами телефоном, щоб вони теж могли бачити. Отак, Саньок, сидиш з Пєцею, поділися з ним, Пєця, поділися з Саньком. Зайшли, да, на свою сторінку, можливо, да? Тобто є сторіз, які ви ще не переглянули, хоча, може, ви вже проглядали під час проповіді. Да? Значить, подивіться, тут внизу є таке окошечко, такий кружочок з палочкою. Так, щоб сусід бачив, ви можете на ньому нажати. Тут вибивають фотографії або відео, де ви раніше заходили. Знаєте, можливо, вам стидно показати телефон. Тому що, можливо, ви заходили і бачили щось непристойне, а воно зараз показало. Воно бере по рейтингу вас. Якщо ви цікавились спортом, скоріше всього, що там викинуть фотографії спорту. Якщо ви цікавились рибалкою, викинуть фотографії рибалкою. Якщо ви цікавились порнографією, скоріше всього, викинуть, я не знаю, чи там є, ну, викинуть фотографії порнографії. Тобто те, що цікавилось наше око, воно є в нашому пошуку. Світ знає про це. І світ знає, що нам підкидувати для того, щоб ми в свій час могли подивитися. Но Ісус нас закликає до іншого. Він каже, якщо це є твоє постоянне дійство, якщо це ти постійно це робиш, то краще тобі відрізати. Краще тобі відрізати, щоб ти хоч одноногим, но міг перепригати в Царство Небесне. Хоч однооким, но міг прийти в Царство Небесне. Бо якщо це є твій постоянний гріх, в якому ти живеш, ти не маєш можливості війти в Царство Небесне, живучи цим гріхом. Згадайте, не один раз Ісус говорить, що не можеш ти служити одному і другому панові, бо одного будеш ненавидіти, а другого будеш любити. Не може з одного потічка тікти і тепла, і холодна вода, чи солодка, і гірка. Тобто, ти вибираєш, кому ти служиш. Ти вибираєш, чи твої очі служать Богові, чи ти вибираєш, що вони служать типа Богові, а типа ще комусь. І Бог каже, що це треба відрізати. Сергій Володимирович досить гарну проповідь сьогодні сказав, і він мав такий класний фрагмент. Він говорив в Resurrection Church, в них там благословіння було, і в мене казан Данік, він теж там його благословляли на дяконське служіння. Він сказав цікавий момент своєї проповіді, що запам'яталось мені. Він каже, говорив про яму, що людина, коли попадає в яму, ми говоримо не про буквальну яму, да, а логічно про яму, наприклад, гріха якогось, да, порнографії, гріха крадіжок, можливо, гріха, в кожного своя яма. Да? І коли ми туди попадаємо, ми повинні вибрати звідти, бо яма – це не є щось приємне для нас. Але, на жаль, деколи ми починаємо цю яму обустроювати. Ми починаємо вісити туди, можливо, телевізор, можливо, ловимо якісь заборчики, щоб нас сусіди не брали, може, якийсь приносимо удобний кауч туди, для того, щоб нам там легше сиділося в цій ямі, щоб нам легше грішилося. Коли ми не обрізаємо цей гріх, ми починаємо обустраювати свою яму для того, щоб нам легше там жилося. Ісус говорить, і Він каже, що, що ми повинні зробити? Ми повинні обрізати цей гріх. Ми повинні не спокушатися, щоб наше бажання не влікло нас туди. Ми повинні боротися з цим. Це не є просто один акт обрізав, і все, і в тебе більше цього немає. Це потрібно. В мене знайомі, хто курять, він каже, що кинути курити не так уж і просто. Треба деякий довгий час для того, щоб закинути це. Ісус говорить, що ми не маємо можливості от з такою кривою ногою, можливо, чи з таким якимось гріхом увійти в Царство Боже.